Відпочинок і туризм в Україні під час війни декому про таке навіть думати зась. Але насправді подорожі нашою країною змогли би значно покращити життя і самих українців, і держави загалом. Чому це так важливо та який він, туризм в умовах війни, розказуємо на Visit Ukraine. Війна, безумовно, вплинула на туризм в Україні у найгіршому сенсі. Так, у Херсонській та Миколаївській областях суми туристичного збору скоротились більш ніж на 90% порівняно з довоєнним періодом. Падіння збору зафіксовано ще у 14 областях. Туризм – це не просто про відпочинок та розваги. Він суттєво впливає на економіку країни та допомагає підтримувати інші сфери. Коли ви подорожуєте, частка ваших витрат йде на податки, тобто до бюджету країни, а звідти ці кошти виділяються на пенсію для бабусі чи дідуся, або на відбудову зруйнованої інфраструктури чи житлового будинку. Також туристична сфера надає робочі місця для наших громадян, тобто можливість заробляти та платити податки. Крім цього, подорожі допомагають відновити внутрішній ресурс людини. Українці чи не постійно відчувають напругу та страх, а тому повинні дбати про свій емоційний стан, аби не виснажити психіку повністю. Саме подорожі чудово допомагають хоча б на короткий час перемкнути увагу на щось нове і цікаве. Тому не дивно, що все популярнішим стає саме оздоровчий відпочинок. Санаторні заклади дозволяють розвантажитись як психоемоційно, так і фізично. Крім того, все більше українців замість групових турів обирають тури на одну персону або із сім'єю та не планують відпочинок на місяці або тижні наперед. Переважно обирають мандрівки, в які можна поїхати у найближчі дати. На жаль, цього літа поплавати у морі також не вийде, адже частина узбережжя і досі окупована, а на доступних ділянках купання заборонене через велику кількість ворожих мін. Альтернативою стануть лимани та річки, але така можливість є у регіонах, які розташовані трохи далі від лінії бойових дій. Так, у Києві відкриті місцеві пляжі. Відпочивати біля річок та озер можна у центральній частині країни, а на заході України взагалі розкіш. Гори, озера та курортні комплекси вже чекають на відпочивальників. Якщо вам здається, що іноземні туристи припинили в'їжджати в Україну після початку війни, то це не зовсім так. За даними Держприкордонслужби, у 2022 році український кордон перетинали громадяни Угорщини, Румунії, Польщі та Молдови. З кожної було не менше 100 тисяч представників, але їхали вони не за відпочинком. Це були волонтери, дипломати, журналісти та громадські активісти. Саме це стало підґрунтям для поступового розвитку нового виду туризму – солідарного. Головна його мета – усвідомлено підтримувати місцеві громади та локальні бізнеси. Це може бути відвідування деокупованих міст або підтримка українських організацій і закладів, що займаються благодійністю, допомагають переселенцям або українським військовим. Так, замовивши обід в кафе або відвідавши музей, ви вже долучаєтесь до солідарного туризму. Ще одним напрямком, який буде досить популярним у наступні роки, стане дарк-туризм. Це практика відвідування місць, де раніше відбувались трагічні події. Наприклад, такими є в'язниця Алькатрасу у США або концтабір Освенцим у Польщі. Та й в нас такі тури проходили неодноразово. Це екскурсії до Прип'яті та в Чорнобильську зону. Всі ці події були десятки років тому, а війна в Україні триває досі. Тому для деяких українців тема темного туризму є болючою. Але насправді такі тури можуть стати частиною солідарного туризму та допоможуть краще усвідомити величину трагедії, що відбувається в Україні. Адже погодьтеся, дізнатися новину в затишному місці та побачити на власні очі наслідки жорстокості росіян, які закарбуються в пам'яті назавжди, це різні речі. Побачене туристами може підштовхнути їх до ще більшої допомоги біженцям і країні загалом та збільшити підтримку Україні в інформаційному просторі. Visit Ukraine пропонує прес-тури до окупованими містами України. Ми організовуємо екскурсії із супроводом професійного гіда та транспортом для журналістів, офіційних делегацій, дипломатичних місій та лідерів думок. Усі прибутки від прес-турів перераховуються на відновлення України. Ознайомитись детальніше з турами, а також замовити страхування та квитки можна на нашому сайті Visit Ukraine.
Дехто каже, що Україна вже за рік після закінчення війни стане однією з найбільш відвідуваних країн світу, але можна не чекати стільки часу та почати вивчати нашу державу вже зараз. Підтримуючи український туризм сьогодні, ви підтримуєте Україну. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Діліться цим відео з друзями. Зустрінемось у наступному випуску Visit Ukraine.